Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. 13-те поспіль чемпіонство сумчанки в чемпіонатах України з хокею на траві. Ціла низка змагань легкоатлетів, у яких перемогами і місцями на п'єдесталі пошани відзначилися наші земляки. Юніорський чемпіонат України і другий етап розіграшу Кубка України зі стрільби з лука, поразка Вікторії у фінальному матчі аматорського чемпіонату України з футболу і матчі 5-го туру літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді спорту. П'ятий заключний тур чемпіонату України з хокею на траві серед жіночих команд відбувся днями в Борисполі. Команди-учасниці зіграли матчі, які вирівнювали їхній турнірний баланс, при цьому одноосібний лідер – сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, сформована з випускниць і студенток педагогічного університету, а також команда студенток Інституту фізкультури цього ж навчального закладу провели 3, решта команд – по 2 зустрічі. Сумчанка пропустила один м'яч від господарок туру Бориспільського «Колоса», забивши їм 3. В суху 3-0 переграла землячок з Інституту фізкультури і розгромно перемогла у матчі проти іншої сумської команди «Динамо» 10-0. Останніх не менш результативно 10-3 переграли студентки сумського інфізкульту, які у студентському дербі були явно сильнішими за команду Сумського державного університету 6-1. Ті поступилися «Колосу» 0-5 і з 7 очками замкнули турнірну таблицю чемпіонату України. На її чолі у підсумку знову вже 13-й раз поспіль краща команда Сумщини з ігрових видів спорту, яка не втратила жодного очка – 48, зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів – 93-6. Бориспільський «Колос», багаторічну гегемонію якого у національних чемпіонатах сумські хокеїстки перервали у 2007-му, на другій позиції з 37 очками, на 5 очок випередивши бронзового призера студенток Інституту фізкультури педуніверситету. У сумського «Динамо» 21 очко, і воно на 4-й позиції. Два змагання лучників поспіль відбулися у західній столиці України. На юніорському чемпіонаті студент Інституту фізкультури педуніверситету Іван Кожокар став кращим у індивідуальних змаганнях, випередивши сумчанина студента СумДУ Артема Овчинникова. Останній у парі з Євгенією Чібісовою став срібним призером у мікстових змаганнях, а у командних чоловічих – бронзовим разом з Віктором Рубаном і Денисом Стегнієм. Одразу ж після юніорів на львівське стрільбище вийшли учасники другого етапу розіграшу Кубка України. Кращою серед жінок стала майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова з СумДУ. У командних змаганнях вона разом з Іриною Хочиною з Державного педагогічного і Євгенією Чібісою з Державного університету стала срібною призеркою. У чоловіків випускник педуніверситету Владислав Лісняк зі сріблом, сумська команда чоловіків Лісняк, Артем Овчинников і Микита Шишкін з бронзою. Останніх червневих днів Біла Церква на Київщині приймала чемпіонат України з велоспорту в олімпійських видах програми серед чоловіків. У наших земляків, які починали свій спортивний шлях на Сумщині, 2 нагороди. Вихованець обласної ДЮ США Олександр Головаш у п'ятничній індивідуальній гонці з роздільним стартом на 28,5 кілометрів показав 3-й результат – 51 хвилина 24 секунди. А у неділю став 5-м у груповій гонці на 200 кілометрів, яка відбулася на Олімпійському кільці у селі Чабани. А виграв цей вид програми змагань чемпіонату України майстер спорту міжнародного класу Андрій Кулик, син заслуженого тренера України Олександра Кулика, який свого часу відкрив для українського спорту 2 велосипедних зірок – олімпійського чемпіона Сеула 1988 року у гіті на 1000 метрів Олександра Кириченка і срібного призера Сіднея 2000 року у гонці переслідування на 4 кілометри чемпіона світу Олександра Феденка. Минулого вікенду Жашків на Черкащині став місцем проведення чемпіонату України з конкуру. Кілька нагород цих змагань дісталися нашим землякам. Юрій Голіков на караті став абсолютним чемпіоном, завершивши триденні змагання для коней віком 5 років з нулем штрафних балів. У категорії коней 6 років чемпіонська нагорода дісталася Василю Зайцеву на Кароліні, срібло і бронза у Євгена Індюшкіна на Івиті і Микола Пилипейко на Кальдероні. І нарешті коні 7 років Лорд, на якому був Олександр Іванов перший, потім вершник змінив коня і вже на Бараксисі виборов срібну нагороду, а бронзовим призером чемпіонату України став Василь Зайцев на Бугатті.
Кілька нагород здобули атлети Сумщини на юніорському чемпіонаті України з легкої атлетики, який відбувся в Луцьку. Ігор Гончаренко – найшвидший у спортивній ходьбі на 10 тисяч метрів, 43 хвилини, 34,39 секунди, а Микола Рущак з бронзою 45,26,57. Третій результат у спортивній ходьбі на цій же дистанції у юніорок у Аліни Ткач – 53 хвилини, 9,51 секунди. Бронза у бігові на 5 тисяч метрів дісталася Анастасії Лукашевич – 18,50,05. На дистанції 400 метрів медаль також гатунку у Ганни Цибульник – 57,85 секунди, а Олександр Погорілко з результатом 48,21 секунди став бронзовим призером у бігові на 400 метрів серед юніорів. Тим часом у Києві відбувся юнацький міжнародний матч легкоатлетичних команд України, Білорусі, Туреччини і Польщі. Білопільчанин Віталій Опанасенко замкнув підсумковий протокол змагань метальників 1,5-кілограмового диска 49,78. Сумчанин Андрій Нечипоренко з бронзою у бігові на 400 метрів 50,19 секунди і медаллю такого ж гатунку у естафеті 100, 200, 300 і 400 метрів. А конотопчанин Артур Фельфнер, який підвищує спортивну майстерність у Броварському вищому училищі фізичної культури, з особистим рекордом 79 метрів 37 сантиметрів виграв змагання метальників 700-грамового списа. Набирає обертів літній чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу і п'ятий тур подарував уболівальникам по принциповому протистоянню у обох групах, яке відбулося на штучному полі футбольного центру «Барса» минулого понеділка. Одноосібний лідер групи А «Динамо» зустрічалося з одним зі своїх найголовніших конкурентів і водночас одним з найближчих переслідувачів «Сагасітас». Двічі сказавши «най», я тим самим підкреслив вагомість претензій останнього на успіх у цьому поєдинку, який би виводив команду, нехай і тимчасово, на друге місце попереду технологій. Ці претензії почали вимальовуватися вже у першій половині матчу. У рахунку на п'ятій хвилині повело «Динамо» після голу Олександра Шумила, який він холоднокровно оформив фланговим прострілом. Продовж шести наступних хвилин вже «Динамо» двічі починало з центру. Денис Бочко зрівняв рахунок, Сергій Краснянський вивів свою команду вперед, але на перерву суперники пішли за нічийного рахунку, дубль оформив Шумило, загостривши інтригу з п'ятачка перед воротами «Сагасітас», лишившись безнаглядним у одній з атак динамівців. У другому таймі пального у «Сагасітас» не лишилося, а от «Динамо», потужно атакуючи ворота суперників, нагадало, що сила в русі. Двічі на 42-й і 46-й відзначився кіпер силовиків Юрій Козаченко, якому вельми сподобалося очолювати рейтинг бомбардирів групи А. Починаючи контратаки своєї команди, він їх результативно і завершував. Знайшовся у складі «Динамо» ще один гравець, який вирішив, що після дублів Шумила і Козаченко йому теж необхідно засвітитися серед кращих голеадорів. Мова про Ярослава Білодіда, який забив у ворота «Сагасітас» на 38-й і 49-й хвилинах, поставивши тим самим жирну крапку у матчі, що продовжив для «Динамо» переможну серію і знівелював усі амбіції їхніх суперників – 6-2. Не думаю, що у технології, яка 5 липня у рамках п'ятого туру зустрічається з одноосібним аутсайдером, виникнуть будь-які проблеми. А от зустріч «Інтернешнл» з «Арсеналом» цього ж дня обіцяє бути і напруженою, і результативною. У обох команд на сьогоднішній день по 3 очки, втім у «Арсенала» матч проти «Олімпіка» у запасі. Перший липневий день, мов лакмусовий папірець, мав визначити сильнішого у дербі команд зі схожими назвами. Компсервіс проти сервіс люкса. Перевізники – одні з фаворитів групи «Б», принаймні реальні претенденти, на друге місце. А от комп'ютерники – скоріше команда, яка стоїть на ганку реалізації свого міні-футбольного потенціалу. Повівши в рахунку на п'ятій хвилині після влучного удару Романа Короля, компсервіс до перерви змушений був почати з центру на 25-й хвилині, гол Тюріну і компанії у роздягальню потужним і невідпорним ударом оформив Сергій Бабинін. Невдовзі після завершення нетривалого відпочинку Бабинін поквапився з оформленням дублю, вдало завершивши стрімку контратаку своєї команди після невдалого розіграшу стандарту суперниками. Але двома хвилинами потому Дмитро Моїсеєнко відновлює рівновагу і перед суперниками звітного поєдинку чистий аркуш
для голеодорського звіту. У середині другого тайму сервіс «Люкс» мав кілька чи не 100% моментів для взяття воріт комп'ютерників, але команда чекала на влучний удар свого лідера. Він відбувся на 44-й, коли Бабинін з середньої відстані вразив ворота комп-сервіса, оформивши хет-трик і запустивши тим самим механізм деморалізації Тюріна і компанії. Трьома хвилинами пізніше четвертий м'яч у ворота комп-сервіса, який залишив ворота незахищеними, забиває Влад Курило, а за лічені секунди до завершення матчу Сергію Бабиніну вдався покер, коли суперники знову захопилися атакою, забувши про захист власних воріт. 5-2 – третя перемога перевізників і третя поразка комп'ютерників. На добу сервіс «Люкс» піднявся на другу сходинку турнірної таблиці, але вчорашня розгромна перемога «Лекс ВСК Сомбуд» над «Тріумфом Сігма» з непристойним рахунком 14-1 зробила саме юристів віце-лідером завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів. Заключний матч п'ятого туру між «Форза» і «Ощадбанком» має відбутися 4 липня, а остаточно за кількістю зіграних матчів команди вирівнюються 9 липня, коли зустріч четвертого туру проведе пара аутсайдерів. Гравець національної збірної України з футболу, новоспечений випускник бакалаврату Сумського педагогічного університету Олександр Зінченко пролонгував свій контракт з Манчестер Сіті, який діятиме аж до літа 2024 року. Нагадаю, Зінченко перейшов до городян улітку 2016-го з російської Уфи, тоді сума трансфера становила 2 мільйони євро. У липні 2018 року повідомлялося, що Манчестер Сіті має намір продати Олександра Зінченка іншій британській команді Вулверхемптону. Початкова вартість футболіста, за чутками, становила 12 мільйонів фунтів стерлінгів, а з бонусами – 16 мільйонів. Але не склалося. На сьогодні ж Олександр – дворазовий чемпіон Англії, дворазовий володар Кубка Ліги, поразу вигравав з командою Кубок і Суперкубок Англії. А його ринкова вартість, за даними авторитетного порталу «Трансфермаркт», з початку поточного футбольного сезону збільшилося з 15 і до 20 мільйонів євро. Цікаво, що на початку січня 2018 року цей же ресурс оцінював Зінченка у більш ніж скромні 4,5 мільйони у євровалюті. У вирішальному матчі аматорського чемпіонату України з футболу Вікторія з Миколаївки на Білопільщині, пропустивши на 89-й хвилині зустрічі, з мінімальним рахунком поступилася ВПК «Агро» з Шевченкового на Дніпропетровщині і стала екс- і віце-чемпіоном України серед аматорських команд сезону 2018-2019. Ну, тим часом чинний чемпіон Сумщини Липоводолинський «Альянс» вже дізнався суперників по групі «Б» першості України з футболу у другій лізі сезону 2019-2020, де змагатимуться 23 команди. Так от, група «Б» – Запорізький «Металург», Криворізький «Гірник», Херсонський «Кристал», Новокаховська «Енергія», Таврія «Сімферополь», Одеська «Реалфарма», Миколаїв «2», Нікополь – новоспечений чемпіон України серед аматорів ВПК «Агро» з Шевченківки, дубль Краматорського «Авангарда» і одеський «Чорноморець-2». Жеребкування календаря заплановане на 4 липня. Перед останнього червневого дня були зіграні матчі 6-го туру чемпіонату Сумщини з футболу. Снішківський «Гранум» у домашньому матчі обмінявся двома голами з дружбою. Дубль Тростянця виявився сильнішим у дербі земляків, перегравши першу команду райцентру з рахунком 2-0. Ромний і Глухівський «Велетень» обмінялися голами, а Верхньосоровецький «ЛС-груп» на виїзді розгромив Кролівця з рахунком 3-0 і з 15 очками став одноосібним лідером турнірної таблиці. 12 очок після тих же 5 матчів у дубля Тростянця замикає трійку лідерів Глухівський «Велетень» з 10 очками, здобутими у тих же 5 матчах. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок липня 2019 року. Я нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті ATV.Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!